Всім, друзі, привіт! З вами Сергій і Маша. Виїхали ми зараз трошки проїхатися по місцевих парках, підшукати, тому що зараз вже почали сильно у нас дерева цвісти, і ми хочемо деякі фотосесії зробити на фоні цвітущих дерев. І вирішили проїхати, побачити в парках, що робиться. Заодно покажемо вам деякі парки, в які ми будемо заїжджати. Можливо, хто тут живе, вам буде цікаво побачити їх. Можливо, щось подобається, самі хочете поїхати, побачити. Ну, зараз ми виїхали, от стали на дорозі. Тут побачили таке місце, де вони викопують дерева молоденькі і їх питаються продавати. Як я зрозумів, оце зліва, це буде Монголія 3, мабуть, да? На Монголію 3 похоже. Так, да, це що зараз показують, це магнолія, чи вони магнолія, молоденькі, да, такі. Молоденькі. Угу. Вони дуже гарні. У нас таких два росте, так? Да? Так, да, два, як мінімум два росте. Тут такі інтересні, бачите, веточки такі довгі. Так, да, це інтересно. Вже вони готові для транспортировки. Так, да, такий бобкет стоїть, щоб перевозити все геть. Є така гарна погодка сьогодні. Шикарно. Дуже тепло, аж жарко. Вже включили кондишн і їдемо. От зараз дерева цвітуть, отакі, ми хочемо знайти парк або така, таку локацію, де ми можемо спокійно під'їхати і показати. Це красотіще. Ще просто як. Це приват територія. Це, буде, да? Да, це приватна. Все біле. Отакі в Саут-Каролайні у нас сніг весною, дивіться, випадає. От красота. Да, воно дуже яке зацвіло дерево. Зараз хочемо заїхати в декілька парків, подивитися і вибрати точку, щоб можна було пофоткати. Оці це дерева дуже швидко зараз перецвітуть. Це одні з перших, які почали цвісти. Зараз ще у нас марч, який в нас сьогодні? Початок березня. Березня зараз. І що ж? Якась стройка, напевно, буде. Стройка йде, куди не повернеш голову. Це ми проїжджаємо район Грір. Дороги, похоже, як колись були в Україні, в селі, на? Маленькі. О, це Монголія, чи здоровий вже зросла, да. Яке здоров'яно взагалі. Взагалі розростатись можуть великими. То я не знаю, я не бачу такі ще здорові. Ой, то гарно, кощики жовті. Ось такі жовті, як у нас. Друзі, ось ми приїхали в цей парк, називається Pelham Mill Park. Мил – це якісь, щось тут зв'язано з мельницею. Ось дивіться, це такі історичні. Тут є здання. Тут такі правила, правила поведінки в паркові. Сергій тут колись вже був, фотографував сім'ї. А я ще тут не була. Тут такий звук зразу йде, тут якась переправа. Зараз піднімемося на ступенечки, глянемо, що тут є. Виходить, Еллі наша заснула, то ми мусимо по очереді піти. Вау, красиво тут. Класно погуляти так з собаками чи з такими дітьми старшими. Таким тропінкам різним походити. А вода так шумить, слухайте. Ого. Все зайде з цієї сторони. Люди собі гуляють. Тут щось таке було.
видно. С камня построено. Не цвіте ще, а ми іменно шукаємо дерева такі цвітущі. Ну, місечко непогане. Просто прийти трошки прогулятися. А ось тут я знайшла таку карту, що тут відбувалось раніше. Falcon Mill. Ось я знаходжусь ось тут. І тут раніше була ось така велика заведення. Але вже його немає, вже воно все в якихось 18 роках. Щось все історія. Така цікава історія цього місця. Ну, а ми будемо їхати далі. Це що, стоп сім? Колочка тут. Oak Grove Lake. Такий інтересний. Такий справді озеро невеличке. О, дивись, так заходити туди всередину. Це дуже класно для фотосесії, тому що можна фоткати на будь-яку сторону. Це дозволяє. А ну я зараз піду гляну. Що ж, друзі, підемо глянемо, так як я оцей островок побачив на карті і вирішив заїхати сюди побачити, так як це дуже, виходить, вигодна точка для фотосесії. Сюди можна приводити невеличку сім'ю і прямо отут фотографувати, і ти можеш фотографувати на воду, і особливо на закаті можна гарно фотографувати, так як бачите, тут відкрите повністю небо і гарно облака видно. Зараз підемо на цей островок, сходимо. Зараз їздимо, шукаємо різні такі точечки. О, капташка тут сидить, давайте приближимо, зараз може полетіти. Підходимо близько, близько, вона все ще сидить. Аж така красива. Гарненька. Ну, а ми з Марчиком пішли пройтися, подивитися. Все тут так ухожено, чистенько. Навіть тут кусти. Кустики, бачу, повністю пообрізали. О, навіть столик є, люди там пікнік мають, їдять. О, так навіть є камінці, дивіться, тут можна прямо посадити людей і фотографувати на фоні отакі гарні, красиві дома. Такі дорогенні дома, я бачу, гляньте. Це ж вілли. Такі серйозно, особливо це біле здання, це як в Каліфорнії строїть, каліфорнійське здання. Оці більше справа, це більш такі місні строїть. А то зліва, то вже каліфорнійське. Воно більш до Каліфорнії підходить, до пустинних пейзажів, а не до зелених. Земля. Така травошка. Гляньте, тут взагалі класно. Виходить, не так далеко від нас. Треба обов'язково буде сюди сім'ю привезти, пофотографувати. Дуже тут файно. Ха-ха, мені сподобалося. Оцей парчик. Там є островок. На закаті, я думаю, це ж буде взагалі красота. Все, ми дійшли до кінця острова. Тут, бачите, повністю навіть дерева нові посаджені. І це дуб білий посадили. Білий дуб. Закрили рішоточкою, щоб нічого не об'їдало. Це я поняття не маю. Що за деревце? Якісь кусти. Ось отакий от парчик з озером. Непогано для фотосесії. Це шикарне місце, просто шикарне. Все. Тут можна робити гарні фотографії. Що круто можна зробити, дивіться, бачите, є камінь, тут можна поставити дитину, отак, Марчик, наприклад, стань, Марчик, сюди, от зараз Марчик стане,
вот такого О, дати йому удочку і отако сфотографувати. Як файно виходить, можна з одної сторони, отак буде фотографія, давайте от приблизу, от, наприклад, з удочкою стоїть. Яка красота виходить. Все, пішли? Да, давай. Все, показали, йдемо далі, можна вибирати. Отут є камінь, він теж такий рівненький став, отут от. Все, мальчик стоїть, типа рибачить, на рибалку прийшов. О, такий пейзаж відкривається, гарний. Так, той, хто хоче знати, що це за парк такий, ось він. Він називається Greenville County Recreation Park, Oak Grove Lake. Тут навіть рибалка, навіть рибачити можна, виходить. Що можна робити, що не можна. Можна з собачкою гуляти, якщо щоб гарбич викидали і просто фан мали. Не можна ніяких лишніх звуків создавати. Коротше, алкоголь не можна, курити не можна. І просто не давати, де попало собакам гуляти. От і все. Хороший парчик. Ідеальний для фотосесії. Сюди обов'язково привезу на фотосесію когось. Що ж, друзі, під'їхали ми ще до одного парка. Він, звісно, вже такий невеличкий, більш поля. Я так бачу, тут є дитяча площадка. Тут в основному все таке поле. Так, поле, тут все бачу, футбольна площадка, тут все більш таке. Може, тут такі практиці проходять, знаєш? Або практиці, там просто самі по собі люди. Бачу, там пише Field 3, ага. Такі поля розграфлені, ну, то займаються, приїжджають діти. В сакер все грають, тут футбол. Футбол. Да. Сакер по-англійськи, бо футбол по-американськи – це їхній американський футбол. Бачу, в цього ворота, дуй в кучу ворот. Да. Це вже старі, мабуть, так? Ні, я думаю, ні, просто це нас зими, ще просто ще з зими не перейшли. Це все футбольні поля, тут футбол грають. Бачиш, тут вже нові. Да. Ну, старі все-таки, ці, бачиш, білі косівки. Да, там хтось практикується, глянь. Ну, м'ячі є. Ага. З'їжджаються зараз. Так, да, щоб для практики. А, це класно зробили парк. Парк, паркові різниці, правда? Так, да, кожен парк по-своєму унікальний. Має свої фішечки. А, бачиш, тут все, навіть uh-huh. показує, що Гері Піттман парк – це чисто для футболу, для американського сакера. Ну, футбол в Америці називається американський футбол, то, що руками кидають, там б'ють. А в Америці наш футбол український називається сакер. Трошки відрізняється. А оце от навіть є дитячі качелі. Навіть є... Так, трошки височко є. Вон туалет є. Да. Все як має бути. Куча парковок. Такий невеликий парк. Так, невеличкий парк і хороший. Що ж, друзі, цей парк нам не підходить. Їдемо ще в один парк. І є ще їх багато, але вже на сьогодні ми не встигнемо все об'їхати. Дуже багато. Один парк ми вже для себе вибрали. Оте озеро, це просто шикарне для сімейної фотосесії, але, на жаль, там нічого не цвіте, але закаці на фоні озера дуже класно там буде фотографувати. А зараз ми ще їдемо один парк, звідки починається дуже велика байкова або велосипедна дорожка, аж на 20 майлів, яка йде через Greenville Downtown і дуже багато різних парків. Хочемо заїхати, побачити, що то за парк і, можливо, я з Денисом попробую проїхатися трошки по той дорожці на велосипедах і побачити, що воно з себе представляє. А зараз поїдемо, побачимо той парк, де починається велосипедна дорожка. Друзі, ось ми приїхали в парк, там, де починається оця велодорожка. Вона десь там в кінці буде. Тобі навіть тут волейбол можна грати в піску. Ага. Дві, які апартменти, або дома, дві, які домики. Це ну, може... Тут гарно. Це ми де, в Грінвілі ж, так? Так, це Грінвілі вже ерія. Ще й строїться, диви, тут все так стройка йде аж. Це, мабуть, на 2 чи на 4 овнери, так? Да? А, тут парковок скільки зробили. По дорогу так можна паркуватися йти. Місце є де гуляти. Зараз ми проїдемо мимо... Як воно строїться нове, дивіться, гарно. До велодорожки ми не доїдемо, вона закривається. Чи доїдемо? Де вона, з якої сторони? Вона справа повинна бути.
Але я бачу, тут забор. З правої сторони. Тут закривається все. Забор із таким воротами. А, то це чиєсь private property? Да, side entrance. Вона там проходить, та дорожка. О, де ж? Все. Коротше, цей пас, ота байкова дорожка починається. О, і тут з другої сторони дивись, скільки нових. Строять. Це значить, все новеньке построєно тільки. То дивись, виходить, вони кирпичом обложують таким красним, а потім його білий красять. Так. Да. Цікаво. Воно таке стильне дуже здання, правда? Хтось розгружається, там він стоїть. Угу. Як то кажуть, ми приїхали. Зараз така погодка класна. Всі на дворі. Бачиш, скільки ми вже бачили людей на дворі гуляють. Всі гуляють. Щось. Всі на вулиці. Це парк такий зверху. Він для нас не сильно підходить. Це тут байкова дорожка починається. Да, можна приїхати машиною, запаркуватися. Взяти байками і їхати кататися. Байк тут, байкова дорожка, або велосипедна дорожка, тягнеться приблизно до 35 кілометрів аж. Тобто як сів, то можеш їхати і їхати. От ми їдемо зараз на фотосесію. Проїжджаємо такий гарний райончик. Це в нас буде річка якась, чи озеро. Яке це озеро? Боулинг. Озеро, тут дуже багато наших людей живе вокруг цього. Ви зараз тут навіть стоять, хтось рибачить. Яка красота. Погодка шикарна. Тут дуже багато людей покупляли свої собі участки вокруг цього озера. Ага, да. Лейк-Боулинг. Особливо наші українці тут кругом живуть. Це гарно. Зараз ми проїжджаємо через район, там, де живе дуже багато слов'ян. Ось біля цього озера. Купляли собі люди праперті і навіть деякі строїли хати прямо на берегу цього озера. Ще поки не зазеленіло, але коли буде тут повністю весна, то буде дуже-дуже гарно. Ось дивіться, яка качелька. Прямо для Еліс зробили, да? Угу. Така довольна вона. Катаємося. Гуки. Сьогодні буде тут фотосесія. Зараз ці цвіти дуже швидко пройдуть. Ще, мабуть, пару днів. Зараз дощі будуть, зб'ють всі цвіти. Рішили поки ще це. І вже бачу, опадають. Вже починає. Чи-чи, да? Да. Дощом, мабуть, його пробило? Так, зараз дощі будуть, вони зб'ють, то треба зробити. Сьогодні будемо Елі фоткати. Так. Вона поки входить в хороше настроєння, так? Угу. Переоденемо її і пофоткаємо. Угу. Насолоджуємося сонечком. Вже тепло стає в нас. І Марк вже, мабуть, хоче. Яка довольна. Мерчик, що це? Чікен? Що ж, друзі, ми вділи Елічку, приїхала до сестри моєї, тут гарно я розцвіли в неї білі дерева, такий білий цвіт красивий, і ми сьогодні хочемо зробити фотосесію для нашої малишки Елі. Прямо в цвітах. Попробуємо, що вийде. Ми раніше вам показували, а ось вже приїхали другий раз. Спеціально для фотосесії, щоб сфотографуватися з цим деревом. Ой, яка красота то виходить. Маша зараз буде допомагати. Ось качелька, яка красива. І ось який феноменально красивий вид з цими деревами. Виходить. Що ж, взяли такий стульчик, ще сфотографіруємо. Зараз її поставимо. Останній класний стульчик був. Ага, дуже такий от красивий дерев'яний. Зараз будемо фотографувати. Вона може зараз стояти, чи що? Так, можна поставити на землю і так її поставити. Зараз будемо гратися. One, two, three, Ellie!
Ellie, ку-ку. Yes, this is such a cute picture right now with the backlight. Hey, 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 Ellie. That's cute. Oh, wow. This is so cute. Let me do far away one. Okay, my settings right now is ISO 100, f-stop 1.2, shutter speed 640. Okay, and this is actually going to be obvious. Masha, can you step back more? Ellie, Ellie? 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 Oh, Ellie, look at this one. You're looking here. Beautiful. We got it. One. Okay. Okay, we're gonna do one close up, sure. Ellie. Ah, here it is. Such a cutie here. We're doing some close-ups here as well. Close-up portrait, portrait, portrait right here. Nice. She's so cute. Yeah, da, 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 da. Cuckoo. Did you? Ho, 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 ho. Let's do some backlight right here. Let's bring the chair right here. Вот так, да, поставь, да, все. На землю, на ground поставь и просто, чтобы она трималась. Put her in the ground, yes, that's good. She's like... Ellie? Ellie, that's good. Can you go put her behind on the other side? Go, go. Yes. Okay. The backlight. Taking pictures right now in the backlight. So my shutter speed right now is 1600. The rest is the same. F-stop 1.2 and ISO 100. Getting some moments. In the backlight. All right. All right, we're gonna get ready to snap a quick picture on the swing. Okay, ready? Ready, Mush. One, two, three, go. Got it, got it, got it. Ellie, such a cutie. Yes, подходит, тримай. We got it, nice shot here. Okay, one, two, three, we just changed the location and we getting ready for some portraits. Masha, can you step away a little bit more far away? Okay, one, two, three. Ellie, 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 oh, look at that, Ellie, Ellie, that's cute, I said it from the ground, Ellie, such a cutie, got it, so cute, gonna do this way. А, что ты так кусаешь меня? Вот. А! Я думаю, что меня кругом кусает? Красный, да, маленький. Вот так, все. Okay, we're gonna do one close-up shot. Yeah. Yes. We got some nice shots right now. Such a cute portraits.
one disadvantage right here. The branch is really too high. I can't get through higher the kid. It's for more taller or like a more older people. It will be looks really nice, but for the kids, you want to have branches really low to the ground to get some nice shots. But so basically, I have to do like a landscape. Higher, higher. Ellie, boo, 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 boo. Got it. Yes, we got one. Let me see. Да, выше, выше, Маш. Элли. We're getting some really nice portraits right now. Эллечка. Yes. Элли, hands down. Yeah. Давай, one more time. Да. Подкидай так, да, вот так. Все, да? Элли, Элли, стоп, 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 стоп. Элли, Элли. That's good. Yes, we got some. We just did awesome portraits with the white flowers, and now there is an awesome backlight on these flowers that's sitting on the ground. We're gonna put the child right in the ground and gonna take some pictures with the backlight. Sitting down? Yeah, you can put sitting down right here. Mm-hmm. Quick, quick. Yes. Ellie. Cuckoo. Ellie. Dad. Yes. Yes. Excuse me. Ellie? Oh, wow. Listen. Oh, what do you have, Ellie? Yeah. Ellie? Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Ellie. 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 The mama. Oh. Mama. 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 Tita. Ellie, mama, yes, tita. Tita, mama. Got it. Tita, mama. Such a cutie. Ah. Yeah, we got it. Yeah, so we're doing the last pictures for the alley, and we're gonna be wrapping up from that. Here's it for the backlight. You ready, Mush? Okay, step away with these awesome flowers that located here. Ellie? Ellie? Oh, such a cutie. One more? So, Ellie, haha! Yes, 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 so done. We're done. Yes, we just finished the photo shoot with our kiddo. This is it. We made some portraits. I hope you guys like it how I create them. All images was created with the natural light, and it's my daughter. It's not a model. All right, we'll see you guys in the next video. Bye.